8 инклюзивно-ресурсных центров Одесской области получили спецавтомобили. Это бусы Renault Master специального назначения с возможностью перевозки детей с ограниченными возможностями на колясках. Ключи от новеньких автомобилей торжественно вручил председатель Одесской облгосадминистрации Сергей Гриневецкий. Ми пішли разом з обласною радою по такому шляху, щоб практично до кожного населеного пункту можна було б доїхати фахівцям, які б могли зробити в першу чергу обстеження, а потім і зробити корекцію, і надати послуги, але для цього треба спеціалізовані автомобілі. Такі автомобілі закуплено, сьогодні перші 8 автомобілів їдуть в Одеську область. Ми так розподілили, що кожен район отримує. Теперь такие автомобили есть в Доброславской, Березовской, Великомихайловской, Подольской, Татарбунарской, Болградской, Софьяновской ОТГ, а также в областном ресурсном центре поддержки инклюзивного обучения. Общая стоимость 8 автобусов, оснащенных всем необходимым, 12 миллионов гривен. В областном департаменте образования отмечают, что с каждым годом в регионе расширяется сеть учебных заведений всех типов с инклюзивными группами и классами. Сьогодні 2375 дітей з особливими освітніми потребами мають змогу отримати навчання поруч зі своїми однолітками і, окрім того, отримувати і корекційні, і реабілітаційні послуги в закладі загальносередньої освіти. На сьогоднішній день у нас 115 дітей з особливими освітніми потребами мають змогу отримати професію в закладах професійно-технічної освіти. У нас найпотужніша мережа інклюзивно-ресурсних центрів, наразі їх 40. Ця мережа є однією з найбільших в Україні. Главная цель мобильных центров – обеспечить маленьких пациентов из отдаленных территориальных общин региона необходимым медицинским наблюдением. Специалисты инклюзивных центров довольны, что автомобили оснащены специальным электрическим подъемником для кресел-колясок. Ведь погрузить такого пациента в машину не так просто. Насамперед, це мобільний ЕРЦ, який дозволяє фахівцям інклюзивно-ресурсного центру бути більш мобільними і більш доступними до дітей з особливими освітніми потребами. Сам транспорт дуже зручно облаштований. Ви можете спостерігати, це підйомник, який дозволяє дитині на візочку проїхати на платформу. Після чого платформа піднімається. Дитина переміщується на візочку в середину автомобіля, із якою ми можемо проводити в подальшому або комплексну оцінку, або корекційно-розвиткові заняття. Отмечу, что каждый автомобиль оборудован дидактическими материалами для проведения коррекционной работы логопедом, психологом и дефектологом, что делает этот центр универсальным. Он подходит для обследования, коррекции, учебной деятельности детей всех возрастов и с разными особенностями развития. Транспорт обладнаний дидактичним матеріалом, місткими шафами, в яких знаходяться необхідні всі засоби корекції та матеріали для роботи фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. На сьогодні запити і необхідність мобільної інклюзивно-ресурсних центрів, вона дуже колосальна. На сьогодні ми маємо необхідність виїжджати не лише в нашій громаді, а по всій території України, по особливо Одеська область, вона дуже велика. Помимо презентации новых автомобилей, Сергей Гриневецкий посетил инклюзивно-ресурсный центр Одесской академии беспрерывного образования. Председатель АГА даже присоединился к образовательному процессу. После этого состоялся круглый стол, где обсудили важность взаимодействия между педагогами, детьми с особыми образовательными потребностями и их родителями. Участники дискуссии пришли к главному решению. Инклюзивное обучение является одним из приоритетных направлений образовательных реформ, а потому Одесский облсовет и Одесская облгосадминистрация в партнерстве с органами местного самоуправления приложат все усилия для его развития в регионе. Василий Базовлу, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».